Китайський інтернет-магазин Alibaba побив свій власний рекорд з продажів. Напередодні, у день одинаків, компанія заробила майже 31 мільярд доларів, на 5,5 мільярдів більше, ніж торік. Alibaba вигадала це свято як альтернативу Дня усіх закоханих. У цей день вже 10 років поспіль компанія влаштовує святковий розпродаж для людей, які не перебувають у стосунках. Лише за перші 85 секунд було продано товарів на мільярд доларів. В Alibaba кажуть, об'єм витрат свідчить про те, що покупці прагнуть поліпшувати свій образ життя.